Ситуація в Азовському морі залишається напруженою. Російська Федерація нарощує свою військову присутність в акваторії Азова, збільшивши кількість корабельно-катерного складу як прикордонної служби ПС ФСБ РФ, так і військово-морськими силами Російської Федерації. Азовське море, відповідно до договору 2003 року, має статус внутрішні води двох держав – України та Росії. Відповідно до цього договору, російські прикордонні сторожові катера, як і українські прикордонні сторожові катера, мають право вільно пересуватися в акваторію Азовського моря. Расскажи, дядя. Дядя, расскажи. Уже в этом живем давно, поэтому к этому относимся уже более спокойнее.